Вітаю вас на моєму ютуб-каналі Оглядів телепередач, який має назву Телеклуб Оксана Гетьман. І сьогодні ми поговоримо про шоу Маска на телеканалі Україна. Поговоримо про масочку Троянда. У неї було декілька спроб заручитися. Колишній чоловік порівнювався з собакою, тому що у Аліни Гросу була пісня про собаку і теж була дуже... Неприємна історія з колишнім чоловіком. Хоч вони були одружені рік, насправді в них сім'я тривала ну, місяці три, а потім він почав гуляти. Ну, це я з інтерв'ю бачила інтерв'ю з Аліною Гросою. Дуже її співчуваю. Це дуже неприємний досвід. Було сказано про пташку у клітці, а це фільм, в якому грала Аліна Гросу. Були такі фрази, що знаходилась ніби у полоні. Була згадка, що Данилко Бреше що не зробив їй пропозицію. Можливо, це було в якомусь мюзіклі, наприклад, сердючкою ніч у музеї. Також Троянда казала, що вона будувала замки на піску, а це теж фільм, де грала Аліна Гросу. Тому я думаю, під Трояндою все-таки Аліна Гросу. А як вважаєте ви, напишіть у коментарях.